Зараз я би хотів сюди запросити чарівну дівчину, яка за те кілька років, ну майже два роки, може і не є, яка займається в студії естрадного співу «Фортуна», покорила вже майже всю Україну. Це переможець багатьох, лауреат багатьох конкурсів, фестивалів. Буквально позавчора вона повернулася з міжнародного фестивалю конкурсу «Молода Галичина». Це є дуже престижний не тільки в Україні фестиваль, а на теренах усього Радянського Союзу, а також всієї Європи. Тож зустрічайте, Лідія Ожоганич! Бурними оплесками, бурними оплесками! Дякую.
зараз для вас слідуюча пісня. Всі танцюємо!